У депутата Сергія Карцева виникли питання щодо заробітної платні директора підприємства Володимира Євтушенка. Чекається сьогодні зарплата у руководителя. Я написав 45 тисяч. Це ви сказали, я хочу підтвердження. Принесіть відео з моєї. Це одного руководителя. Скільки у нас зарплата, тобто зі всіми, не крутками і так далі. При зарплаті 53 тисячі. При том, что сегодня предприятие, вот мы заходим на АСА, видим эти ободранные стены. А где первое? Юрьевич, не перебивай. Окрім того, у Сергія Карцева виникли питання щодо позички, яку раніше брало керівництво підприємства. При зарплаті 53 ви ще берете суд. Ірина Григорьевна, вручайте. Ну, в тому году вони не були ободрані, ми тільки зараз ободрані. А в прошлом году я обратилась... Вы послушайте! Я обратилась за помощью, чтобы мне на предприятии выдали такую суду на 2 года. На 2 года предприятие выдать такую суду не может. У меня лейкоз крови, я лечусь и в Израиле езжу на... Обслідування, і директор сказав, що мені поможе в цьому вопросі. Депутат Олександр Бернацький говорить, позичка задля такої справи – благий намір. Можеш не для себе, а для того, щоб визначити. З моральної точки зрення, як раз... Опять же, вопрос. Ну, я вважаю, що поступок директора, наоборот, дуже серйозний, який підтримав свого роботу. Свого руководителя, свого починаного. Це з моральної точки зрення. Сергій Карцев каже, підприємство має скоротити видатки. Директор Володимир Євтушенко говорить, треба модернізувати підстанції, щоб зменшити споживання електроенергії. Підстанції старі і устарілі. За счет того, що ми поміняємо рельси на трамваї і перейдемо в іншу систему управління, ми зменшимо, як мінімум, як все те, що робить зараз Вінниця, те, що робить інші, Одеса, вони переходять від цього старого, вони переходять на нове. Це дає можливість економії, як та машина, Мерседес. 30-го года выпуска и, извините, 2000-го года выпуска. Разница есть в потреблении топлива? Есть. То же самое трамвай. Модернизируется все, ребята. Все имеет свои технические перспективы в этом плане. Вот это ответ? Это ответ. Про збільшення прибутку Володимир Євтушенко каже, є спосіб, як це зробити. Это убрать с проспекта маршрутки и пустить туда больше количества троллейбусов. И дать больше зарабатывать. Смотрите, тенденция 18-го года. Май месяц. Доход предприятия составлял тогда то время там 1,4 миллиона. Да, сегодня доход предприятия составляет уже 3 миллиона. Ну так тариф подняли же. Правильно, тариф подняли. Володимир Євтушенко показав роботу трамвайного депо, де зараз триває капітальний ремонт електротранспорту. Ми перший відкриваємо, ніхто такого не робить. Следующий опыт нам будем салон сделать, следующий трамвай ми будемо дорожну обшивку поменять. Потому что уже наружная обшивка. Мы и так ее частично меняем, видите, да? Мы ее меняем, убираем, потому что она уже никакая. Сергій Карцев говорить, керівництву підприємства треба переглянути стратегію її розвитку. Практично ми хочемо сьогодні при тих виділених грошах, яке сьогодні отримує підприємство, перше, щоб вони ефективно використовувалися. Друге, щоб вони за рахунок дохідної частини були скорочені, відповідно звільнилися мільйонів хоча б 40-50, на якісь інші потреби, може навіть цього підприємства. І ось цього стратегічного шляху на підприємство ми сьогодні не бачимо. Ініціатива повинна йти від підприємства, виходити на комісію, після цього на наступну комісію і на сесію. Тоді буде результат, але без голослівних заяв. Група людей, яка загордилася ось цих ось, я навіть не знаю, як їх назвати, щоб не образити нікого, тому що вони всі депутати, вони люди. Вони ж потім, коли це все закінчиться, ці вибори і так далі, вони потім прийдуть і скажуть, слухай, ну ти ж розумієш, це так треба було. Депутат Сергій Карцев говорить, такі перевірки найближчим часом планують зробити Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївській теплоелектроцентралі. Сергій Карцев додає, питання функціонування підприємства і роботу керівництва порушуватиме завтра під час сесії. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.